Озброєні готові дати відсіч. Армія отримає нове оснащення і техніку. Апельсинові замки, лимонні вежі, як на співочому полі, будують цитрусове королівство. Краще, ніж у Римі та Парижі. Українську ялинку визнали найкрасивішою у Європі. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Один український захисник поранений на Донбасі минулої доби. Російські окупанти 8 разів порушували режим тиші. Тричі застосовували озброєння, заборонене Мінськими угодами. З великокаліберних мінометів бойовики накривали вогнем околиці Гнутового і Водяного. З гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї ворог обстріляв позиції армійців в районі Мар'їнки, Красногорівки і Станиці Луганської. Після півночі окупанти атакували наших захисників в районі Чермалика. Підготовка резервістів першої черги завершиться вже до різдвяних свят. Про це заявили у Генштабі Збройних сил. Там кажуть, через запровадження в країні воєнного стану навчальні центри направили понад 3 тисячі військовозобов'язаних. Підготовку провели за різними спеціальностями. Нагадаю, збори резервістів першої черги стартували 3 грудня для підвищення готовності військ в разі відкритої агресії з боку Росії. Тож, як тренуються бійці відбивати потенційну атаку, бачили наші кореспонденти. Павло Безуглий в армії не служив, проте, каже, взявши до рук зброю, одразу почуваєшся справжнім захисником. Ну, відчуття зараз, як би, хороше, тобто я спробував, постріляв, тобто мені понравилось. Таких, як Павло, у лавах Запорізького батальйону тероборони уже за 2 тисячі. Військові кажуть, від охочих не було відбою. Прийшло на зборні пункти військового комісаріату більше 3 тисяч осіб. Ми були змушені більше 1000 громадян сказати дякую. Це говорить про настрої людей в регіоні. На зборах, які проходять в 6 районах області, чоловіки мають навчитися не лише бути зі зброєю на «ти». Розпаковуємо заряди на вистріл РПГ-7В. А й пройти медичну підготовку, набути навичок орієнтування на місцевості та відпрацювати злагодженість дій підрозділів. Адже завдання батальйону в разі бойових дій – підтримувати правопорядок та захищати стратегічні об'єкти в регіоні. Мотивація в бійців, кажуть офіцери, свідома. Як колись всі українці збиралися на Січ у великий кулак для того, щоб вдарити по ворогу, по туркам, по полякам, по москалям, тепер також Запоріжжя стає таким центром, де збираються бійці. Ті, хто ще не під присягою, урочисто складають її на Майдані Героїв. Серед охочих боронити свій край не лише чоловіки. Жінки завжди були захисниками домашнього очага, сім'ї в першу чергу. Родина – це теж жінка. Ті, хто служив в українській армії раніше, кажуть, зміни разючі. Тепер і казарми тепліші, і обіди смачніші. Отак, отак. Ви дуже довольні, продуктів достатньо. Уже за кілька днів бійці батальйону роз'їдуться по домівках, але за потреби готові зібратися знову. Руслан Смещук, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. США закликали Росію звільнити кримського татарина Едема Бекірова. Заклик відпустити хворого на цукровий діабет активіста і інших затриманих українських політв'язнів оприлюднили у твіттері американського посольства в Україні. Аналогічний пост виклала і прес-секретар Європейської служби зовнішніх справ Майя Косьянчич. Громадянина України Едема Бекірова російські силовики взяли під варту 12 грудня на в'їзді до анексованого Криму. Йому інкримінують зберігання вибухових речовин і боєприпасів. За словом адвоката активіста, заарештованому досі не надали медичної допомоги. Надати доступ до українських моряків вимагає від Росії Червоний Хрест. Там уже відправили відповідний запит. За словами українського омбудсмена Людмили Денісової, у Червоному Хресті уважно стежили за подіями у Керченській протоці і дуже стурбовані захопленням полонених. Якщо їм дозволять відвідати ув'язнених українців у московських СІЗО, представники організації потім поінформують родичів про стан здоров'я і умови утримання моряків. Але конфіденційно, зазначила Денісова. У напрямку Азовського моря з окупованого Криму рухається російський ракетний фрегат з гелікоптером на борту. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на очевидців. Тим часом у Чорному морі росіяни розпочали так звані планові навчання підводних човнів. У Генштабі України такі дії називають незаконними. На тлі російської агресії в Азові Петро Порошенко закликав країни НАТО надіслати свої кораблі у Чорне море, аби посилити безпеку України. 2 дні тому в Одесу зайшов корабель британських ВМС.
Ми хочемо продемонструвати солідарність з Україною. Ми скористалися своїм правом увійти до Одеського порту. Це свобода навігації, щоб флоти могли вільно пересуватися Чорним морем. Адже це не російська територія, а міжнародна. Походи катерних груп або корабельних груп, або інших підрозділів будуть продовжувати, як вони і проходили, як вони і були раніше до провокацій. І ми, і міжнародні наші партнери під тиском заставлять Російську Федерацію виконувати міжнародне право і право морського судоходства, яке визнано у всьому світі. Сьогодні українське військо отримало нову партію модернізованої техніки та озброєння. Сертифікати військовим вручав Петро Порошенко. Він заявив, що за короткий час вітчизняний оборонпром зміг забезпечити армію новітніми системами залпового вогню, значно покращив можливості бронетехніки та артилерії. І Росія заплатить дорогу ціну, якщо наважиться почати широкомасштабну агресію. Верховний головнокомандувач привітав прийняття парламентом закону, який дозволяє прямі поставки імпортного озброєння без посередництва Укроборонпрому. І зазначив, що завдяки збільшенню фінансування війська можна розширити ці закупівлі і виробляти власну зброю і техніку. Є гроші нарешті для закупівлі в перспективі таких новітніх комплексів, як ракетне озброєння «Вільха», яке пройшло успішні випробування, ракетне озброєння «Нептун», самохідну артилерійську установку «Богдана», ударний розвідувальний комплекс «Сокіл», високоточний снаряд «Квітник» та й багато іншого. Тут написано, що низку ще поки що зарано оприлюднювати навіть для українських засобів масової інформації. Українські рятувальники і нацгвардійці літатимуть на французьких вертольотах H-225. Перші два гелікоптери, придбані за міждержавною угодою у відомої компанії Airbus, вже в Україні. Всього за 3 роки підрозділи МВС отримують 55 гелікоптерів, у тому числі нові H-145 і H-125. Цей авіапарк дозволить запустити нову для України єдину систему авіабезпеки і цивільного захисту. Більше розповість Ірина Баглай. Тестування у дії. Французькі вертольоти H-225 подолали повітряний шлях у 2000 кілометрів успішно. Перші дві авіамашини отримали рятувальники і нацгвардійці. Ще влітку Київ та Париж уклали угоду щодо підтримки створення в Україні єдиної системи авіабезпеки та цивільного захисту. Тоді ж підписали контракт на купівлю за пільговим кредитом 55 гелікоптерів для всіх підрозділів МВС. Це є яскраве свідчення укріплення матеріальної бази для наших прикордонників, для наших рятівників, для Національної гвардії і символом нашої ефективної співпраці між Україною і Євросоюзом. Всесвітньо відомі повітряні пташки Ейрбасу мають посилити і обороноздатність Збройних сил, повідомив президент України. Я поставив чітке завдання, щоб до цих процесів обов'язково були залучені Збройні сили України. І в рамках додатків до цього контракту ми повинні мати також і бойові вертольоти Ейрбасу, які зміцнять бойову міць Збройних сил України. 21 «Суперпума» – вертольоти, які були у використанні, але для українських силовиків французькі інженери кожен наново перебирали з нуля. Процес ще восени проінспектував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на заводі у Маріньяні. Як тільки авіапарк підрозділів МВС поповнять і решта нових гелікоптерів H-145 та H-125, в Україні запрацює єдина система авіаційної безпеки. Всі літальні апарати матимуть єдину дислокацію і координуватимуться відповідно до завдань. Це дозволить максимум за півгодини діставатися пунктів призначення. Ця система буде розвинута в течение ближайших 3 років. Ці отряди будуть нести функцію поліцейського забезпечення, контроля границі і спеціальних операцій. Кременчугський льотний коледж, система передана в систему МВС і будуть готувати відповідні кадри пілотів і техніків.
Важковик «Суперпума» багатофункціональний. Він вміщує до 30 осіб, а також може бути як конструктор переобладнаний, залежно від задачі, яку на ньому виконують. От бачите, тут кріплення. Крісла можна зняти і встановити медичне обладнання або ж ноші, якщо це рятувальна операція або транспортування важкохворої людини. Гелікоптер простий у керуванні і сконструйований за вищим рівнем безпеки. Найважливіше, цей вертольот може виконувати посадку в дуже складних умовах. Туман, не туман. Ми зараз спілкувалися з льотчиками, які переганяли сюди вертольоти. Це не було жодних проблем, бо зараз по всій Європі тумани, і вони сідали без жодних проблем. Про універсальність за штурвалом вже своєї машини розповідає рятувальник Антон Михайлюк. Не приховує, бути командиром «Суперпуми» престижно, і ще рік тому він із заздрістю дивився на своїх іноземних колег. Це була тільки мрія, тому як минулого року таких перспектив в Україні навіть не було видно на горизонті, що ми отримуємо настільки новітній парк вертольотів. А зараз, як я казав вам 3 місяці тому, мрії збуваються, і моя також здійснилась. Ірина Баглай, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». З 1 січня в Україні почне діяти програма монетизації субсидій. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду. Вже з нового року зекономлені в опалювальний сезон субсидії люди зможуть отримати готівкою. Гроші переказуватимуть на окремий рахунок і витрачати їх можна буде на власний розсуд. Окрім того, компенсації надаватимуть з урахуванням життєвих обставин людей. Я розумію, що і на місцях можуть бути різні випадки, які не врегульовані законодавством в цілому або рішеннями уряду. Для цього на місцевому рівні є спеціальні комісії, які можуть визначати і входити в життєві обставини тієї чи іншої родини, для того, щоб надавати їм підтримку. І я завжди говорю і підкреслюю, що якщо до вас в соціальний захист звернулася людина за субсидії, але в неї там немає якоїсь довідки, яка передбачена, але є реальність в тому, що немає високих доходів, завжди станьте на сторону тієї людини, яка потребує підтримки. Услід за Сирією американські війська можуть піти з Афганістану. Про плани Білого Дому значно скоротити свій контингент у цій державі повідомили одразу кілька авторитетних видань. У Пентагоні інформацію поки що не коментують. В Афганістані дислоковані 14 тисяч військових зі США і повернутися додому нібито може понад половина з них. Торік Вашингтон збільшив присутність військовослужбовців у цій країні майже на чверть. Але цієї осені заявив про зміну стратегії. Із такими рішеннями Білого Дому не згоден глава Пентагону Джеймс Меттіс, тому заявив, що йде у відставку. У листі до президента Трампа він виклав своє бачення розвитку американської військової політики. Мовляв, Сполучені Штати мають робити усе можливе для підтримки світового порядку. У Вашингтоні рішення Меттіса шоковані навіть республіканці, соратники президента. Сам же Дональд Трамп у Твіттері подякував Меттісу за роботу і пообіцяв найближчим часом назвати нового міністра оборони. Війну тіньовим аграрним схемам оголосили українські нардепи. Російським контрафактним добривам більше не дозволять потрапити до України. Про це представникам агробізнесу заявили під час прес-конференції, присвяченій обмеженню прав аграріїв. Підприємці зібралися, аби поскаржитись на дії влади та прикордонників, які, мовляв, не пропускають через кордон тонни добрив. Народні депутати ж заявляють, продукцію з країни-агресора перевозять за старою схемою – транзитом через інші країни. Ще півроку тому ми заборонили були по певних кодах імпорт товарів, імпорт даних товарів хімічної промисловості з Росії. Це перше. Друге, для мене, як для учасника бойових дій, це взагалі це неприпустимо імпортувати будь-які речі з території агресора. Якщо певні пани чи панове не розуміють того, що кожні 40 копійок з гривні, які вони отримують сюди, вони фінансують. От, власне, ці бойові дії, ну то Бог їм суддя. Все є дуже небезпечно для існування нашої країни, тому що у нас поступово знищиться галузь за галузю. Всі час знищили нафтопереробну галузь Росії. Тепер ми повністю залежні від імпорту нафтопродуктів, так, які йде російські через Білорусію. Зараз те ж саме відбувається з хімією. Тобто ми крок за кроком бачимо, як втрачаємо самостійність, незалежність. На новорічне диво і доброту небайдуже, сподівається молода мама з Вінниччини. У Любові Гончарук злоякісне пухлинне утворення. На лікування потрібно майже 400 тисяч гривень щомісяця. Бюджет сім'ї вже вичерпаний, тож рідні змушені звертатись по допомогу до всіх, хто їх почує.
Сім'я для 25-річної Любові завжди була найважливішим. А відколи народився маленький Вова, увесь свій час вона приділяла йому. Втім, 3 місяці тому лікарі встановили молодій мамі страшний діагноз. Відтоді самостійно доглядати за сином для Люби стало неможливо. У мене почала боліти дуже голова. Діагноз спочатку був лімфома у Вінниці, а потім ми поїхали ще в Кропивницький. Там вже поставили той меланома. Нині навіть говорити Любі складно. Рухатися дівчина взагалі не може. Батьки розповідають, все почалося з родимки на тілі, яку Люба зачепила 2 роки тому, а після її видалення з'явилися ускладнення. 3 дні вона вдома ще ходила з дитиною. Помаленьку ходила, по дворі ще кашку йому варила, супчик. А потім щось одного дня так з обіду, мамо, я трохи приляжу. Я думала, вона просто, ну, як голова болить, от хочеться полежати. Ну, лікар каже, ви зрозумієте, це така хвороба, це запустили просто атмосферного повітря. За словами лікарів, меланома – одна з найагресивніших пухлин людського організму. Хвороба прогресує досить швидко, тому зволікати з лікуванням небезпечно. Наразі після консультації з фахівцями Любов розпочала таргетну терапію. Батьки кажуть, після 2 тижнів такого лікування доньці стало краще. Що таке взагалі таргетна терапія? Це лікування медикаментозне таргетними препаратами, моноклональними антитілами, які отримали свою назву від англійського слова «target», що значить «мішень». Це препарати, які мають цілеспрямовану дію на пухлинні клітини. От, в даному випадку це клітини меланоми і первинної пухлини, і метастатичної. Вартість такої терапії – 390 тисяч гривень на місяць. Самостійно зібрати необхідну суму родина Люби не в змозі, тож сподівається, що світ не без добрих людей, і з їхньою допомогою дівчина таки зможе жити. Вова, ти любиш маму? А покажи, як сильно. Іван Нейліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти може кожен. Процедура традиційна. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності UA в розділі «Ми допомагаємо». Свій подарунок до свят вже отримала міська дитяча поліклініка у Чернівцях. Серед її пацієнтів багато тяжкохворих діток. Волонтери зібрали гроші і закупили дороговартісне медичне обладнання, портативний УЗД-апарат, кардіограф і ще багато всього. І вже будують плани щодо подальшої допомоги. Своїми ідеями благодійники поділилися з нашими журналістами. Чернівецька міська дитяча поліклініка. Щодня тут проходять медичний огляд сотні маленьких пацієнтів. Та є дітки, для яких потрапити до медзакладу – справжнє випробування. Це тяжко та невиліковно хворі. Коли ще дитина маленька, коли дитині там 3-4-5 років, ще батьки якось на руках, якось дитину, коли дитина стає старшою, наприклад, 12-13-14 років, це майже неможливо. Тому що пересуватися навіть по поліклініці, де працює ліфт, це неможливо. Це просто настільки важко. У Чернівцях близько 70 невиліковно хворих дітей. Волонтери перейнялися їхніми долями і вирішили створити для маленьких пацієнтів медзаклад, де б надавали висококваліфіковану допомогу. Та поки така ідея на стадії зроблення, активісти часу не гають. Купили спеціалізовану машину. Достатньо многофункціональний. 1,6 дизель двигатель у нього, механіка. Тобто все, що треба, ну, как бы, такой економненький, такой оптимальний варіант. Плюс огромний багажник, куча посадочних місць для того, щоб перевозити з собою одновременно сразу багато спеціалістів, щоб навіщати дітей. Сьогодні автомобіль передали медикам дитячої поліклініки. Іван Іванович, ключі. Дякую. Наші діти всі були здорові, ухожені, ви знаєте. Дякую, а ми завжди дякую. По-перше, може збільшити кількість проведення моніторингових чи скринінгових обстежень, як і лабораторних, функціональних. По-друге, ми можемо спокійно фахівців забезпечити консультацію на дому. У цьому автомобілі є все необхідне для надання невідкладної допомоги та обстеження дітей з особливими потребами вдома. Гроші заробляли на благодійних ярмарках, допомогли і закордонні волонтери. Медики із цікавістю оглядають обладнання. Думаю, що всі будуть задоволені. І ми, працюючи на гарному апараті, і діти, які батьки, які зможуть отримати допомогу. Відвідувати тяжкохворих дітей вдома будуть не лише лікарі. До мобільних груп увійдуть і самі волонтери. Адже окрім медичної допомоги, пацієнти та їхні батьки потребують психологічної підтримки, а часто звичайної душевної розмови. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.
Музей українського костюма та писанки, створений студентами-аграріями, теж отримав новорічні подарунки. Експозицію автентичних українських виробів доповнила різдвяна композиція. У чому її унікальність? Дивіться в сюжеті. Сорочка з Тернопільської області, подивіться, ось вишита бісером. Вона має вагу 4,5-5 кілограм. Святкове українське вбрання, вишиванки, традиційні і весільні рушники, колекція писанок, оберігів і безліч рукотворних виробів абсолютно з усіх регіонів країни. Творцями колекції ось вже 10 років є педагоги та студенти аграрних навчальних закладів. Задача була така, що студенти повинні були вивчити те, що притаманно їхньому краю, а потім в нових нитках і матеріалах відобразити в цих костюмах. Десятирічна праця і вийшов цілий музей, де кожен експонат – часточка історії рідного краю. Борщівська сорочка, ось ви бачите, вона вишита темними нитками, тому що вона є символом скорботи за чоловіками. Коли турки нападали на борщів, вони вирізали чоловіків і старих, і малих, і вагітних жінок, щоб не було продовження роду людського. Сьогодні у музеї поповнення різдвяна композиція. Відкривали оновлену експозицію урочисто і в кращих українських традиціях. Він вражає своїм багатством. Багатством української культури, народних звичаїв. Я думаю, що дуже важливо нашим дітям передати відчуття, що вони стоять на дуже твердому ґрунті українства. Людині треба мати коріння і крила. Оце є частина того, що розбудовує коріння. Ця виставка, такі музеї взагалі дуже гарно показують високий рівень матеріальної європейської культури України. Той рівень, який ми успадкували від тих часів, коли наші діди-прадіди вміли це робити ледь не краще всіх, а вже принаймні дуже і дуже гарно і красиво. Поповнюють експозицію раз на рік, влаштовують різноманітні майстер-класи. Наступний – Великодній, після якого в колекції музею можуть з'явитися нові цікаві експонати. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». На співочому полі працюють над створенням цитрусового королівства. Там зводять замки, відомі з улюблених мультфільмів, а будматеріалами для них стануть фрукти – аж 120 тонн апельсинів та лимонів. На ароматному будмайданчику побувала Іванна Еліна. Аби прикрасити фруктами одну таку конструкцію, потрібно щонайменше 2 дні, розповідає дизайнер Карина. Специфіка роботи не складна, каже дівчина, але потребує терпіння та бажання. Саме складне було реально вистояти на морозі. Тобто загоріться ідея, несмотря на усталість, несмотря на те, що ти дуже сильно замерз, хочеться кушати. Але ти знаєш, що є ідея, крута ідея. Отали ми з 9 самого утра до 18.00 без перерывів. Технологія не складна, потрібно було використовувати кабельні стяжки і цитруси, і затягувати. Така виставка, за словами організаторів, в Україні вперше. Ідею запозичили у Франції, а тоді спробували реалізувати у Києві. Над цитрусовим королівством на співочому полі працювало майже 500 студентів та волонтерів. Готуватися до виставки почали ще у жовтні. Спершу зварювали конструкцію, а потім їх встановлювали. Зварювальні роботи монтажні проходили десь орієнтовно на протязі 2 тижнів. А прикрашали ми на протязі 4 днів. Ми використовували металоконструкції, ми використовували дерево для оснастки самих конструкцій, ми використовували сітки, ми використовували хвою. В цілому використовували тільки апельсини та лимони. Замок з Робін Гуда, Гаррі Поттера, Діснейленда та Аладдіна. Все це на співочому полі створює атмосферу новорічної казки. Ну, это же зимняя тематика. Тут, во-первых, сказка. И еще и все это из натуральных лимонов, апельсинов, что-то такое удивительное. Пока еще не все увидели. Но человечки прикольные, эти цитрусовые. Мелкие точно. Но она обошла апельсинчика, помахала лимончику и понравился ей лайм. Відвідати цитрусове королівство можна до 13 січня з 10 до 20.00. А вже після закінчення новорічних свят організатори почнуть підготовку до наступного фестивалю – весняної виставки квітів. Іванна Еліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Головна ялинка України, встановлена на Софійській площі, стала найкрасивішою в Європі. Ялинковий рейтинг оприлюднив сайт European Best Destinations. Його склали на основі відгуків туристів з усього світу, які голосували за найкрасивіші різдвяні дерева. У списку 16 європейських міст. До п'ятірки найгарніших також увійшли ялинки Вільнюса, Рима, Праги та Страсбурга. Побачити нашу красуню є шанс до 13 січня.
І на цю годину у мене все. О 20-й не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. А ми з вами зустрінемось вже у новому році. Гарних усім свят!